Урбанізоване суспільство потребує дедалі більших витрат енергії. З огляду на це, завдання скоротити викиди парникових газів видається майже нездійсненним. Поставши перед таким грізним викликом, галузь енергетики опинилася на роздоріжжі. Цього місяця на commentvisions.com ми обговорюємо, яку роль може відігравати суспільство у переході на використання чистої енергії. У цій програмі – річний огляд наших дискусій про майбутнє енергетики з експертами з усієї Європи. Однією з тем 2011 року стали інновації. І хто про них може розповісти краще, ніж підприємець-інноватор сер Річард Бренсон? Які новітні технології, на вашу думку, можуть кардинально змінити ситуацію з використанням чистої енергії? Передусім, енергоефективність дозволяє заощаджувати гроші компаній. Гадаю, в цьому напрямку бізнес дедалі прогресує. В авіаційній галузі є кілька перспективних видів чистих енергоносіїв. Один з них – це ізобутанол, пальне, що роблять з цукру. Він не замерзає на висоті 10-12 кілометрів. І це пальне вже починають використовувати в американських військово-повітряних силах. Це дуже обнадійливо. Як каже сер Річард, один із способів зменшити викиди парникових газів на транспорті – це зміна технологій. Але є й інший спосіб – зміна підходів до пересування. На цьому наголошує один з архітекторів нової системи транспортного сполучення у столиці Португалії Тіаго Фаріас. Що є найбільшою перешкодою в реформі транспортних мереж тут, у Лісабоні? Потрібно, щоб люди розуміли, як можна пересуватися по-іншому. Треба дати змогу випробувати, зробити тестування, дати можливість зрозуміти перевагу від нових рішень. Я маю на увазі не лише електротранспорт. Я кажу про автобуси, потяги, метро. За останні десятиліття якість громадського транспорту поліпшилася неймовірно, та люди цього не помічають. Більшість з нас живе у містах, в урбанізованих районах. Тож, що ми можемо зробити заради сталого розвитку наших міст? Аби з'ясувати це, ми поспілкувалися з дослідниками Лондонського університету South Bank. Якими ви бачите наступні 10 років? Які зміни, на вашу думку, відбуватимуться в енергоспоживанні, енергоефективності в умовах такого міста, як Лондон? Наступне покоління потужностей з генерування енергії має бути більш інтегрованим у міську мережу. Це, зокрема, поєднання опалення та електропостачання, районні тепломережі, системи постачання відновлювальної енергії на зразок фотоелектричних, сонячно-теплових, геотермальних і тому подібних. Галузь відновлювальної енергетики змінюється швидко, але й не без протиріч. Один з прикладів – біопальне. Навколо його вирощування чимало суперечок, адже воно потребує використання земельних та водних ресурсів. На горизонті вже друге покоління біопального – з неїстівних рослин. Що про це думає колишній керівник міжнародної мережі екологічних організацій «Друзі землі» Тоні Джунніпер? У переході на відновлювальну енергетику, очевидно, головний ресурс, який у нас є, це сонце. Як для виробництва електроенергії, так і для опалення. Тут треба подумати ще про те, як використати фотосинтез і здатність рослин до накопичення енергії. Це ключове питання для біопального. Я не бачу, як ми можемо зменшити використання пального, що містить вуглець, без переходу на рідке біопаливо і генерування електроенергії з біомаси. Звісно, найшвидший спосіб зменшити парникові викиди – це скоротити використання енергії. У цю руху ми відвідали офіс Google – компанії, що чимало інвестує у відновлювальну енергетику та енергоефективність. Про конкретний приклад – віце-президент Google Урс Герцлер. So, for example, we recently did a retrofit
Нещодавно ми реорганізували центр обробки та зберігання даних, який нам дістався у спадок від іншої компанії. Нам вдалося зменшити витрати зі 140% до 50%. Ми витратили на це $25 000. За те, щороку ми будемо заощаджувати 65 тисяч. Тож тут навіть немає про що дискутувати. Просто більшість не думає, що таке можливо. Тож, де ми опинимося за кілька десят років? Як виглядатиме енергетика у 2050-му? Своїми прогнозами з нами поділилася в Гамбурзі німецький експерт з питань енергетики Клаудія Кемферт. Гадаємо, частка відновлювальних джерел енергії різко зростатиме через 40 років на 80%. З технічної точки зору це цілком здійсненно. Звісно, в різних країнах Європи можуть розвиватися різні технології: сонячна енергетика в південній Європі, вітрова та гідроенергетика на півночі. Популярність здобуде біопальне, яке отримуватимуть за допомогою відновлювальних джерел енергії. Думки інших експертів у галузі енергетики та сталого розвитку ви можете почути на громадських дебатах Comment Visions у Брюсселі, а також на вебсайті commentvisions.com.